Всем привет! Сегодня покажу, как сделать скин Холи Баба. И не надо писать, что украл эту идею в папку и шоу. Берем начали такой обычный скин. О! Для скина Холи Баба нам понадобятся такие шорты. Для футболки Холи Баба нам подойдет и такая.
Ты чего? Ты что злякалась? А ну иди на руки. Короче, ребята, я сделаю второе видео, пока верну свой адекватный скин. Для моего скина вам нужны очки. Так, смотрим, какие вещи еще вам пригодятся. Кстати, у меня есть такая еще шапка. Вам нужны две вот такие вещи, наушники и компьютер. Сейчас доснимаю видео. Стоп, с квасолью. Так, квасоль. Ну, запивай. Вам нужен такой шарф еще. Стефочка. Ай, она меня укусила. Хорошо, как? А ну дайте Стефу. Поля, отпусти, она сейчас поцарапает тебя. Ах ты дура, Стефан!
Извините, я что, отучился? Ну вот, вы можете любой из этих вещей поставить на мой скин, кроме этого рюкзака, как у робота. Ну, я сейчас ношу такие крылья сейчас. И вот такой рюкзак. Делайте, как хотите. И этот скин стоит 0 робоксов. 0. Я тут. Ну, захочешь вылезти, скажешь. Садик идем? Нет, я как уделал? Садочек идем. Поль, давай вывозься, то я тебя могу придавить. Мама, а ты завтра можешь снять денег, чтобы в понедельник запишу, если что, что себе купил? Да. Завтра снимешь? Цьому тижні можуть підірвати ту станцію, предупреждають нас. В общем, якщо ти почуєш, буде друга сирена вийти, ти знаєш, перед станційною грозі, на вулиці. Почує, що ця, давай я тобі те приложення скачаю, може воно теж буде так вийти. На вулиці, це буде зовсім другий звук. Да, я знаю, я в інтернеті один раз бачив. В общем... Господи, це... Да, якщо... Зразу закрити кругом окна. Полізти, взяти якусь тряпку, чи скотч, чи бумажку, треба скотч тобі витягнути. І обклеїти оцю вентиляцію і в туалеті. А ти, думаю, якось попадеш? Чи... Попаду, надіюся. Ну, я ж... Там буде дуже мало часу. Я полечу по полю в саді. Якщо ми розрішати... Нас випустять з роботи, що це буде дійсно так, що буде пару часів. Ну, купи оцей маску цю. Респіратор? Так. Да. Так що ти поки до нашого приходу все закриваєш, все заклеїш. Є і вдруг у нас це, і ти останешся вдома сам на ці дні, на це время. Нікуди ж не виходить, нічого не відкривать. Там, а світ буде? Ну, це дай Боже, що буде. Там... Завтра навчу тебе плитою пользуватися. Вдруг чого собі хоч там спагетті звариш, чи ще щось. Тому що, ну, постараюся, якщо в спину щось підкупити, якісь хоч консерви, щоб вдома були. На роботу треба. Ну, щось... завтра будеш виходити, купиш щось вже на ці дні. Так, ми теж треба купити. Кстати, я хочу тобі з цієї ділянки. То що відео у мене йде? Таке відео. Ну я знімаю, як зробити такий скін, як у мене. То що, мені отут взяти окно, і отут скотчем оці подкріпи. Ні, тут
окна ти позакриваєш, вони щільні, герметичні, окна не треба. Ні, я бачив в Ютубі, дивись, треба на запасі отак його. Та не треба, треба витяжки позакривати, буде позакривати. А, от вентиляції? Так. Да. Це, я думаю, дивись, треба зняти, там закриті, отут, що точно пройшло. Та можна, не знаю, ну, хоча б позатуляш хоча б так чи. Я підогляну, де ще є. Ну там в туалеті за трубою, так. Блін, я туди не достану. Кришку унітазу закриваєш і стаєш. Кришку унітазу накриваєш і стаєш на кришку унітазу. І ти достанеш. Ні, а завтра та ти підклей його. Її не можна заклеювати так, ми не вдихаємо. Її можна буде заклеїти, тільки якщо вдруг це случиться. Тіта! А тут у мене? На, поки в тебе відео йде, воно не грузить. Може, потім скачається. А якщо ми зробимо дякцію приїжджати, ми тоді будемо їхати за границю. Если мы эту радиацию проезжаем, мы тогда за границу будем ехать на запас. А кто же на подъемитер подумает, то туда. На продовження випущу.